За 95-й майже 60 гривень, за дизель – 56, а за газ – 28. Такі ціни нині на заправках Дніпра. Та вже згодом вони можуть змінитися. Усе через законопроєкт про підвищення акцизів. Фахівці прогнозують, що його ухвалять. І тоді здорожчання буде вже з вересня. Бензин виросте на 1,5 гривні, дизель – на 2, а газ – на 5. Готова до нового подорожчання пані Алла. Жінка за кермом майже 10 років. Ділиться без авто, як без рук. Спочатку машина їздила на бензині, потім перейшла на дизель, аби зекономити. На сьогоднішній день, я б сказала, не дуже ціни піднялися. Десь приблизно 1,2 гривні. Це не суттєво повищення цін. Я думаю, якщо буде навіть і на 10 гривень, це теж не дуже багато. Якщо в 2 рази, звісно, ми всі будемо в шоці. Ну, поки що все тримається несподівано, добре. От підвищенням цін навіть на 2-5 гривень незадоволена пані Анна. Заправлятися зараз дуже дорого, тому, звичайно, негативно. Я розумію, що, можливо, потрібно там налоги піднімати під час воєнного стану, але зараз піднімається не тільки паливо, тому людям буде дуже важко. Тому я негативно до цього відношуся. Обурені здорожчанням і пішоходи. Пояснюють, тоді зростуть ціні і продукти. І дорожче обійдеться заправляти генератори. Погано, звісно, що ж я можу радуватися. Зараз поки що не до палива, зараз якісь і інші тут проблеми. Якщо паливо дорожче, то відповідно все інше дорожче. Тому складніше буде нам жити. Ситуація до вересня може змінитися, запевняють спеціалісти. Все залежить від валютного курсу та цін на світовому ринку. Та наголошують, здорожчання до 2 гривень – це норма. Якщо ми будемо мати зменшення або знищення світових цін на момент, коли закон набуде чинності, то ми взагалі можемо на колонках і не побачити цього зростання. Скільки 1,5–2 гривні, це є, скажімо так, буденні ринкові коливання. Фахівці зазначають, з початку року ціни на пальне виросли на 10-12%. І наголошують, незважаючи на війну, дефіциту в нашій країні немає. Антоніна Чайко та Данило Варава, ОВПІ-Ньюз, телеканал «Відкритий».